«Перший захід» до 150-річчя від дня народження Лесі Українки, кращі героїки року та захисти дисертаційних робіт. З вами новини Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. І ми раді вас вітати у новому навчальному семестрі. П'ятого лютого у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності на засіданні спеціалізованої вченої ради під головуванням заслуженого діяча науки і техніки України, доктора технічних наук, професора Олега Зачка, відбулися захисти дисертаційних робіт, представлених на здобуття наукового ступеня кандидата технічних наук за спеціальністю управління проєктами та програмами, зокрема Бадюки Романа, на тему «Моделі та методи управління ресурсами виробничих проєктів рослинництва», науковий керівник, кандидат технічних наук, доцент Василь Тимошко, та Тимченко Дар'я, на тему «Моделі та методи управління проєктом створення офісу трансферу технологій у закладі вищої освіти», науковий керівник, кандидат педагогічних наук, доцент Наталя Корогод. Другого лютого в університеті відбувся перший захід із цілого ряду запланованих до 150-річчя від дня народження Лесі Українки. Лекцію про поетесу, яка своєю величною постаттю і видатною ролью в нашій культурі, прочитала завідувач кафедри українознавства Марта Лабаш. Вона підкреслила необхідність для кожного з нас наблизити до себе Лесю Українку, яку нібито знаємо зі школи, але яка настільки глибока і неосяжна, що до неї можна йти все життя. У прикінцевих строфах однієї з поезій Лесі читаємо: «Або погибель, або перемога. Ці дві дороги перед нами стане. Котра з цих двох нам судиться дорога? Дарма. Повстанем, бо душа повстане». Ці слова Лесі Українки, ця її ідея свободи може бути кредом як для окремої людини, так і для цілого народу. Четвертого лютого відбулись змагання з гирьового спорту у рамках спартакіади Львівського державного університету безпеки життєдіяльності серед команд навчально-строєвих підрозділів. Загальнокомандні місця розподілились так. Перше місце зайняла команда 3-го курсу Інституту пожежної безпеки. Друге місце зайняла команда 4-го курсу Інституту цивільного захисту. Третє місце зайняла команда 1-го курсу Інституту цивільного захисту. Вітаємо учасників змагань! В університеті відбулось розширене засідання вченої ради. 3 лютого у Центрі культури та мистецтв Львівського державного університету безпеки життєдіяльності відбулось розширене засідання вищого колегіального органу університету. У першій частині засідання ректор університету професор Мирослав Коваль прозвітував про основні результати роботи колективу Львівського державного університету безпеки життєдіяльності в 2020 році. Також звіт про діяльність Вищого професійного училища Львівського державного університету безпеки життєдіяльності «Місто Вінниця» у 2020 році представив його начальник полковник служби цивільного захисту Микола Говорюща. У другій частині засідання проректор університету полковник служби цивільного захисту Володимир Піндер ознайомив присутніх із змістом колективного договору між керівництвом та трудовим колективом Львівського державного університету безпеки життєдіяльності на 2021-2025 роки. Опісля шляхом таємного голосування вчена рада надала вчене звання професора кафедри екологічної безпеки доктору технічних наук доценту Василю Поповичу та вчене звання доцента кафедри соціальної роботи управління та суспільних наук кандидату історичних наук Андрію Лозинському. На завершення засідання вченої ради ректор університету професор Мирослав Коваль подякував всім присутнім за плідну працю на благо й процвітання нашого закладу вищої освіти, побажав успіху в реалізації подальших планів. В університеті відбулась зустріч курсантів зі старшим лейтенантом поліції Олегом Мельником. Відділ виховної, соціально-гуманітарної роботи та психологічного забезпечення організував профілактичне заняття для курсантів з інспектором відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції у Львівській області старшим лейтенантом поліції Олегом Мельником. Курсантам гість роз'яснив їхні права та обов'язки, а також особливу увагу звернув на відповідальність адміністративну та кримінальну за вживання наркотичних речовин. Курсанти нашої «Альма-Матер» отримали погони молодшого сержанта Служби цивільного захисту.
5 лютого молодші командири першого курсу навчально-наукового інституту цивільного захисту та навчально-наукового інституту пожежної та техногенної безпеки Львівського державного університету безпеки життєдіяльності отримали звання молодшого сержанта служби цивільного захисту. Кожен з них протягом 4 місяців показав відмінні результати у навчанні та службі, вміння бути лідером та авторитетом серед своїх однокурсників. В урочистій атмосфері юнаки та дівчата отримали погони, а з вітальним словом до новообраних молодших сержантів звернувся голова Ради ветеранів ЛДУ БЖД, що відсьогодні вони є прикладом для своїх однокурсників, які повинні достойно примножувати здобутки університету. Гетьте думи, ви хмари осінні, тож тепера весна золота. Чи то так у жалю в голосінні проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії так і сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі. Буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора лютовая міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймати. І несучи вагу ту страшною буду пісню веселу співати. Вдовгу темну нічку не видно, не стулю ні на хвильки очей. Все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лих співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні. Таким був цей тиждень, а ми бажаємо вам натхнення і творчих успіхів у новому семестрі. Не забувайте дотримуватись карантинних обмежень і до зустрічі наступного тижня!